Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні четвер, 21 січня. Це 694-й день анексії Криму. У Криму суд заарештував Мустафу Джемілєва заочно. Про це повідомив адвокат Джеміль Темішев. За його словами, таке рішення виніс Київський районний суд Сімферополя. З вимогою взяти Джемілєва під варту звернувся слідчий ФСБ. На Джемілєва відкрито 3 кримінальні справи за незаконний перетин кордону, зберігання зброї та боєприпасів. Національного лідера кримських татар оголосили у федеральний розшук. В отношении Мустафы Джемилева возбуждено уголовное дело по 3 статьям Уголовного кодекса. Там незаконное пересечение границы, незаконное хранение оружия. Его объявили в розыск. Обосновывали это тем, что он не является на вызов следователя, является гражданином иностранного государства, может повлиять на свидетелей, уничтожить улики. Кстати говоря, не имеет постоянного места жительства в Крыму. В совокупности это послужило основанием для гражданского причины. То есть обвинение носит политический, скажем, окрас. И все делается для того, чтобы контролировать политику, оказывать на него психологическое, не только физическое давление. Я, конечно, бы рекомендовал ему обжаловать это постановление. Но как решить клиентов, мы будем поступать. Президент України Петро Порошенко створив службу з деокупації півострова. Вона працюватиме при представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Відповідний указ він підписав вчора. Своїм указом президент оновлює структуру представництва, в якій передбачені служба по роботі з тимчасово переміщеними особами, служба міжнародних зв'язків та служба з питань деокупації Автономної Республіки Крим. Представництво президента зараз знаходиться в Одесі. Судячи з указу, воно буде переведено до Херсону. Деякі відділення працюватимуть у Києві. У структурі працюватиме 28 людей. Київ анонсував початок процесу повернення Криму. Глава Мінфіну України Наталія Яресько на 46-му Всесвітньому економічному форумі в Давосі заявила, влада країни має намір найближчим часом запустити ініціативу щодо повернення анексованого Росією півострова. За її словами, Київ хоче створити форум на кшталт Женевського формату, до якого входять Росія, Україна, Європейський Союз і США. Якби в Криму була кримсько-татарська національна автономія, півострів би не анексували. Таку думку висловив професор міжнародного права Олександр Задорожний під час презентації своєї книги «Анексія Криму. Міжнародний злочин». Доктор юридичних наук наголосив, корінний народ Криму має визначати долю своєї батьківщини. Ми зараз віддаємо кримським татарам те, що нам уже не належить. І так почали дуже активно це робити. Ганьба! Це треба було зробити в 90-ті роки і поставити крапку на цьому. А ми робили все для того, щоб корінному народу Крим не віддати. Ось маємо наслідки цього. Українці просять президента позбавити кримських героїв України відповідних звань. Петиція з такою вимогою з'явилася на сторінці Петра Порошенка. Автор петиції – український журналіст і історик Вахтанг Кіпіані. У Криму 4 героя України – ректор КІПу Февзій Якубов, колишній нардеп України Борис Дейч, директор заводу «Фіолет» Сергій Батанілін і покійний ректор ТНУ Микола Багров. Автор петиції звинувачує всіх в підтримці окупанта. Щоб президент розглянув петицію протягом 90 днів, вона повинна набрати не менше 25 тисяч підписів. За 2 дні свої підписи залишили більше 2 тисяч людей. Олег Зубков шкодує, що під час окупації Криму підтримав Росію. Про це він заявив в ефірі «Громадського». За його словами, за 2 роки в російському Криму його проекти «Зоопарк Казка» і «Сафарі-парк Тайган» не отримали ніякого розвитку. Навпаки, звинуватив російську владу в спробі відібрати у нього бізнес. Зараз Олег Зубков планує перевезти свої звіринці в одну з європейських країн. 2 роки тому, під час анексії Криму, він обіцяв нацькувати своїх левів на бандерівців, якщо ті з'являться в Криму, і планував встановити пам'ятник Путіну.
Действительно был очень ярым сторонником присоединения Крыма к России, поскольку видел в этом и развитие Крыма, и решение тех проблем, которые накопились в последнее время с украинским правительством. Но я ошибался. Сегодня никакое развитие Крыма, к сожалению, невозможно. Сегодня я даже перестал мечтать о развитии своих будущих проектов, а существующие проекты находятся под угрозой полного закрытия, и, возможно, мне придется перевести свой бизнес в одну из европейских стран. Потому что работать сегодня в Крыму стало невозможно не только из-за непрофессионального руководства Крыма, но и из-за тяжелого фискального гнета, из-за санкций и много-много другого, что произошло в последнее время. Керченський порт готується звільнити понад 700 людей. Про це заявив заступник глави російської адміністрації Керчі Роман Кириченко. За його словами, скороченню працівників підприємства послужила відсутність обороту через міжнародні санкції. Раніше порт здійснював торговельне співробітництво з Туреччиною, Близьким Сходом, Єгиптом та Грецією. В Молдові протестувальники захопили парламент. На вулиці Кишинева вийшли як проросійські прихильники, так і прихильники зближення з Європою. Загалом більше 10 тисяч людей. Протестуючи прорвали 3 кордони поліції, увірвалися в будівлю парламенту. Поліцейських, які були в будівлі, забравши в них щити і кийки, вигнали на вулицю. Протести почалися ще вдень, коли парламент без обговорення призначив нового прем'єра, демократа Павла Філіпа, і затвердив склад уряду. В ході заворушень постраждали як мінімум 15 людей, у тому числі й депутати. Протестувальники вимагають в депутатів скласти повноваження. Наша власть, она думает только о себе, а не о народе. Такой коррупции у нас никогда не было. Довели страну до ручки, народ обнищал, а они все думают, как свой карман набить. Мы хотим видеть во власти новые лица, чтобы пришли новые люди. Это узурпация власти. В парламенте свершилось беззаконие. Незаконно созданное парламентское большинство утвердило незаконное правительство, даже не ознакомившись с программой его деятельности. Это полный беспредел. Мы не поддерживаем правительство. Будем бороться и использовать все законные возможности для того, чтобы этот парламент был распущен и организованы досрочные парламентские выборы. В Росії новий рекорд. Долар досягнув майже 85 рублів. Євро перевищив відмітку в 92 рублі. Останній раз долар так коштував в грудні 2014-го. Падіння рублю відбилося і на гривні. Зараз в Україні на Міжбанку за долар дають 24 гривні 45 копійок. Експерти кажуть, причини для здешевлення гривні немає. За словами екс-заступника Національного банку України Олександра Савченка, курс гривні падає через закупівлі іноземної валюти на українському ринку доньками російських банків. Російські банки, знаючи і відчуваючи падіння рубля, намагаються купити долари на українському ринку для того, щоб закрити свої ліміти і валютні позиції стосовно російських материнських структур. У Москві бунтують позичальники банку, що брали гроші в іноземній валюті. Москвичі штурмували відділення банку «Дельта Кредит». Люди незадоволені ситуацією, що склалося, і хочуть, щоб банк переглянув умови договору позики. Коли люди брали кредити, долар коштував вдвічі дешевше. В Росії триває боротьба з імпортною продукцією. У Сибіру за допомогою бульдозера знищили 15 тонн американського салату. За даними Роскомнадзора, салат завезли під видом китайської продукції. Російські бандформування продовжують обстрілювати українські позиції з боку Донецького аеропорту. У зоні АТО ситуація неспокійна. Режим припинення вогню постійно порушується. За минулу добу бойовики 29 разів відкривали вогонь. Бойовики незаконних збройних формувань продовжують порушувати умови перемир'я. Найбільше випадків порушення умов повної тиші за минулу добу зафіксовано в районі Донецького литовища. Проросійські злочинці обстрілювали наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї неподалік Пісків, Опитного та шахти Бутовка. По опорному пункту українських збройних сил
Біля Старогнатівки ворог вів вогонь з великокаліберного кулемету. З міномету були обстріляні наші позиції неподалік Талаківки на Маріупольському напрямку. А в районі селища Луганське, що на межі Донецької та Луганської областей, противник вів по нашому опорному пункту прицільний вогонь з гранатометів, стрілецької зброї та БМП. Загалом за минулу добу проросійські бандити 29 разів обстрілювали позиції сил АТО. Вступив до лав ополчення, аби заробити, врешті потрапив до рук СБУ. Затриманий житель Слов'янська став ополченцем ще навесні 2014-го. Коли місто звільнили сили АТО, він утік до Донецька. Пізніше повернувся до Слов'янська, там його затримали співробітники СБУ. Мои обязанности выходило состоять на блокпосту и выполнять досмотр, также проверять документы и граждан. Я хочу обратиться к жителям Донбасса и ополчения. ДНР и НР, граждане Украины, это не наша война. Захваченные города никогда не будет там процветания, бедность и мародерство. Хватит воевать, давайте вернемся в мирную жизнь. Это было и раньше. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Зама». Залишайтеся на АТР. До побачення.